Сніг випав і в Парижі. Буває це дуже-дуже рідко і зазвичай все дуже швидко тане. Цього разу насипало всього 2 сантиметри, але це не зупинило молодого чоловіка від катання на лижах. Він влаштував зимову розвагу просто у центрі французької столиці. З'їхав зі схилу на Монмартрі. Хлопець чіпляв камені і кілька разів упав, але не здався. Пояснив, через карантин гірськолижні курорти країни закриті, тому і прийшов кататися на міських гірках. Врешті зумів знайти схил, де йому вдалося кілька разів красиво з'їхати перед камерами.